Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч. Рукаси білого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова. Півтора століття Тараса Шевченка вже немає серед живих, але ім'я його лунає звідусіль. Понад 1100 пам'ятників встановлено в багатьох куточках України. Крім Києва, вони є в Празі, Парижі, Будапешті, Пекіні. Близько 100 вулиць названо на його честь. 5 університетів носить ім'я Кобзаря. Серед нас живуть мільйони людей з його ім'ям та прізвищем. Ким Кобзар був і продовжує бути для України? Українців. Національний народний поет України. Не просто поет, не просто художник, велика людина, великий українець. Гордість нашої нації. Це наша правда, без якої ми не можемо ступити ні одного кроку. Він багато чого зробив саме своїми творами, своїми художніми витворами для того, щоб прославляти нашу державу. Для мене він як батько. Пророк, котрий напророчив все, що відбувається сьогодні в Україні. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Багато слів, а ще більше думок, якими сповнена творчість Тараса Шевченка. Та з-поміж інших, найголовніше і найцінніше для нього завжди було слово «свобода». Ще 5-річним малий Тарас біжить із рідного села. Куди? Він іще й сам не усвідомлює. У 14 тікає від жорстокого дяка, щоб навчитись малювати. І лише в 24 роки за 2500 рублів Тарас купує свою свободу. Рік 1840-й. У Великій Британії з'являються перші поштові марки. У Росії виходить роман «Герой нашого часу» Михайла Лермонтова. А у Санкт-Петербурзі маловідомий український поет Тарас Шевченко видає збірку поезії «Кобзар» за сприяння Євгена Гребінки. Власне, після цього Шевченка скрізь починають називати не інакше, як Кобзарем. Поет застає 3 перевидання своєї книги. Посмертну збірку волелюбної української поезії видають ще 130 разів. Кобзар зазвучав 100 мовами світу і став частиною світової літератури. Думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну. В Петербурзькій академії мистецтв, де навчався Тарас Шевченко, існувала традиція. Старшокурсники їздили до Рима для підвищення своєї кваліфікації. Тарас також захопився цією ідеєю. Та для втілення цієї мрії необхідні були чималі кошти, а в молодого Шевченка їх тоді не було. Тож він постає перед необхідністю за короткий час заробити кошти для закордонного відрядження. Так Шевченко планує вирушити в Україну, щоб реалізувати комерційний мистецький проєкт «Живописна Україна». Востаннє Тарас бачив батьківщину, коли був зовсім юним. Минуло 15 років, і він повертається вільним. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Вільний я, дядьку Іване, вільний я! Шевченко повертається вільним поетом та художником. Проте його родина досі перебуває у кріпацтві. Чоловіки, жінки і діти працюють по 6 днів на тиждень. Способи оскаржити дії поміщиків на тодішніх українських землях Російської імперії нерідко закінчувалися покаранням самих селян. Кріпаків могли навіть виміняти на собак.
За таких сумних обставин Тарас їде на батьківщину. Щоб здійснити заповітну мрію – викупити родину з кріпацтва, він багато малює та збирає гроші. Під час першої подорожі Україною, дорогою до Києва, наприкінці травня 1843 року, Шевченко залюбки відвідує маєток поміщика Григорія Тарновського. Він каже: «У мене немає іншого такого пристанища на Україні, як Качанівка». Знаний меценат та поціновувач мистецтва Григорій Тарновський охоче приймає від Шевченка одне з найвідоміших його полотен – Катерину. Пізніше ця робота започаткує шевченківську колекцію у маєтку Тарновських. «Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила». На Чернігівщині Тарас Григорович відвідає багатьох українських дворян, зустрінеться з творчою інтелігенцією, напише картину «На пасіці» і далі вирушить Україною. У червні 1843-го через Прилуки, Пирятин, Переяслав і Бровари Тарас Шевченко прибуде до Києва. Своє враження від побаченого він згодом передасть вустами героя поеми «Варнак». «Дивлюся, мов на небі висить святий Київ наш великий». Тоді Тарас вперше переступить поріг новозбудованого університетського корпусу і вперше подумає, що саме тут хотів би працювати. В університеті він залюбки встановлюватиме контакти з місцевою інтелігенцією, познайомиться з Костомаровим, Кулішем, Білозерським, потоваришує з Максимовичем. І перший, з ким прагнув Шевченко познайомитися, власне вже будучи заочно знайомим із цією людиною, був Михайло Максимович, перший ректор університету Святого Володимира, людина енциклопедичних, унікальних знань, знавець насамперед російсько-української словесності та національного фольклору. Певно, що Шевченко читав збірники, зібрані Максимовичем, фольклорні, і тому мріяв познайомитися особисто з цим видатним ученим. Вчені припускають, що Шевченко в якості вільного слухача відвідував лекції Михайла Максимовича і, зокрема, ті, які були присвячені слову о полку Ігореві. Саме тому, очевидно, Шевченко дав найкращий переспів «Плачу Ярославне» із відомої києво-української пам'ятки. Свою малу батьківщину, Кирилівку, Шевченко побачить лише восени 43-го, бо дорогою часто гостюватиме у друзів-поміщиків. Вони вважатимуть за свій обов'язок запрошувати на гостини самого Шевченка. Тоді він чи не вперше усвідомить, що повернувся в Україну не кріпаком, а вільною людиною, високоосвіченим художником і відомим поетом. А поки у Києві Тарас Шевченко разом зі своїм другом та колегою Михайлом Саженим винаймає будиночок неподалік Козиного болота. Тут він отримує не лише кімнату, а й власну майстерню. У цьому будинку він прожив лише рік, до арешту 1847 року. Нині будівля має такий вигляд, як і тоді, коли тут мешкав Тарас Шевченко. Існує легенда, що Тарас Григорович зовсім не вмів розпоряджатися грішми. Вони в нього ніколи не затримувалися. Так навіть зі звичайним перехожим Тарас легко міг поділитися своїм статком. Якось до вікна поета підійшов жебрак. Довго не роздумуючи, кобзар подав йому золотого півімперіала. Для жебрака це були надто великі гроші, то Шевченко дав йому дрібнішу монету. Під час свого перебування в Україні Шевченко створює багато прекрасних картин. Працює над створенням альбому «Види Києва». В той час з'являються його роботи «Аскольдова могила», «Костьол у Києві», «Церква всіх святих Києво-Печерської лаври». Також побачили світ багато його поезій. Серед них «Лілея», «Русалка», а також фатальна для поета поема «Сон». Не весело на світі жить, коли нема кого любить. Парадокс Шевченкової долі полягав у тому, що йому завжди бракувало родинного затишку. Створити сім'ю йому так і не вдалося, не встиг, хоча закохувався часто. Молодий, талановитий та рішучий він і сам приваблював жінок, і вони закохувалися в поета. Були серед них і заміжні. Та лише одна, княжна Варвара Ріпніна, стала для кобзаря тихим янголом. Вона всіляко допомагала поетові. Назбирати гроші для викупу сім'ї з кріпацтва, здобути місце вчителя малювання в Київському університеті, бо була закохана в поета.
Незаперечним є те, що вся родина Рябкіни, і, зокрема, пані Варвара, брали дуже активну участь у житті Тараса Шевченка, виявляючись потрібними саме на знакових, переломних етапах його кар'єри і творчої біографії. Перш за все, Варвара Рябкіна брала активну участь у тому, аби посприяти влаштуванню Тараса Шевченка на посаду вчителя малювання в університеті Святого Володимира. Від імені всієї своєї родини вона зверталася до тогочасного міністра освіти Уварова з проханням підтримати саме Тараса Шевченка на цю важливу посаду в університеті Святого Володимира. Одного осіннього вечора Шевченко заходить до маєтку Рябкіних. Варвара в сімейному колі п'є чай. Побачивши поета, яготинська красуня радісно йде на зустріч, але він робить один уклін до неї та до інших. Розчарована княжна сідає на місце, замислюється. Вона чекала на інше. Цього вечора Шевченко читає у вітальні тризну та дарує Варварі рукопис із присвятою. Ваш добрий ангел осінів мене безсмертними крилами і тихостройними речами мечти о раї пробудив. Незважаючи на те, що між Шевченком і Рябкіною була помітна різниця у віці та соціальному статусі, все-таки княгиня і вчорашній кріпак, ця жінка єдина, хто бачить у ньому не лише чоловіка, а й поета. Вона захоплено слухає його вірші, насолоджується присутністю та розуміє поета, як ніхто інший. Варвара пише оповідання «Дівчина». Це майже точна історія її сердечних переживань із Шевченком. Але він ненавидить усіляку опіку та рабство. Варварині прописи штовхають поета лише на протест. І хоча новий 1844 рік Шевченко зустрічає у сім'ї Рябкіних, і Варвара зізнається йому у коханні, почуття поета до неї швидше дружні, ніж романтичні. Тарас називає її сестрою. О, добрий янголе, молюсь і плачу перед тобою, бо ти утвердила в мені віру в існування святих на землі. Перед від'їздом Шевченко проводить два дні у товаристві княгині, малюючи дітей князя Василя. Варвара бавить їх та пильнує, щоб вони поводилися спокійно. У такі моменти Шевченко стриманий та мовчазний. Такий Тарас до вподоби княжні. Та коли настає час залишити маєток, Варвара вибігає за ним і кидається на шию. Прощання з поетом було для неї нестерпним. У лютому 44-го Рябкіна пише в листі до Шевченка. «Свобода, родина, самоотверження, любовь воспіти вами. Воспойте їх вновь і вище. Пойте неутомимо, чувства вічно нові». Варвара знала, що він кохає іншу жінку. Але навіть під час заслання вона продовжуватиме листування з Шевченком, щоб хоч якось полегшити його долю. Саме родина Рябкіних доклала найбільше зусиль для того, щоб пришвидшити амністію Тараса Шевченка і посприяти його ранішому поверненню із заслання. На жаль, цього не сталося, але цар звернув увагу на клопотання родини Рябкіних і написав відмову, аргументуючи це тим, що саме Шевченко образив його матір у своїй поемі-комедії «Сон». Але, зважаючи на те, що такі клопотання були, а все ж таки родина Рябкіних представляла дуже важливу частину тогочасної російської і української інтелігенції, то ставлення до рядового Шевченка, який перебував на засланні, певною мірою змінилося. І, власне, родина Рябкіних ніколи не випускала Тараса Шевченка зі своєї уваги. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке я тихе ти слово тоді б промовила мені? Ніякого, і не пізнала б. А може б потім нагадала, сказавши, снилася дурні. Шевченко часто закохувався не в тих жінок. Коли Тарасові виповнюється 29 років, в його життя входить Ганна Закревська. Молода, вродлива жінка, проте вже заміжня та має двох дітей. Чоловік Ганни, поміщик Платон Закревський, мав прибутковий горілчаний завод і ні в чому собі не відмовляв. Шевченко вперше бачить Ганну під час балу і відразу ж симпатизує вродливій жінці. Того вечора він довго просидить біля Ганни і все випрошуватиме на пам'ять хоча б одну блакитну квітку з її сукні. Молода жінка, жартуючи, відмовить, але вправному Шевченкові все ж таки вдасться відірвати одну квітку.
Шевченко не подобаються світські раути, він далекий від пишних прийомів, там він почувається чужим. А з дітьми він, навпаки, дуже любить проводити час, їм він співає пісень, читає казки. Микола Костомаров згадує, що у спілкуванні Тарас Шевченко був дуже відкритою людиною. У кожній життєвій ситуації Шевченко міг знайти щось комічне. На людях він ніколи не виявляв тих меланхолійних настроїв, якими була перейнята його поезія. Про залицяння поета до Закревської в березових рудках йдуть чутки. Олексій Капніст, декабрист і знайомий Тараса Шевченка, намагається вберегти його від скандалу. Він пише Шевченкові листа. «Мені доручено просити вас не заїжджати, як ви збиралися до Закревського, а головне, ні в якому разі не писати». Все ж таки Шевченко не витримує. У хворобливому стані пише одну записку до Закревського. У ній він низько кланяється всім, а Ганні, вродливій, просить передати, що як одужає та пошиє кожух, то одразу прибуде з пензлями та фарбами. Теплі спогади про Ганну Закревську Тарас Шевченко пронесе крізь усе своє життя. В 1843 році він створює портрет цієї прекрасної жінки з незвичайними синіми очима. На жаль, Ганна Закревська передчасно йде з життя. Цим нещасним коханням Тарас Шевченко завершує перший період своєї молодості. «Ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле». Київ середини 19 століття, порівняно невелике місто. Тут проживає лише 80 тисяч мешканців. Нинішній центр – поле, що заросло бур'янами. Володимирської вулиці ще не існує, будинків на ній також. А в новозбудованому червоному корпусі вже триває навчальний процес. Під час свого другого візиту в Україну 1845 року, під час перебування в Києві, Шевченко мріє отримати посаду в Київській археографічній комісії. Ця робота дуже зацікавлює його, адже вона дасть можливість поетові подорожувати всією Україною і втілювати його мрії про створення альбому «Мальовнича Україна». Поет був дуже корисною людиною для археографічної комісії, адже він міг не тільки описувати пам'ятку, а також змалювати її. Оскільки фотографія з'явиться значно пізніше, то змальовування було єдиним видом наочної фіксації. Збереглася одна історія, в якій йдеться про те, як Шевченко сумлінно виконував свої обов'язки у комісії. Під час своєї першої наукової експедиції на Полтавщину та Чернігівщину Шевченко має у розпорядженні 150 рублів сріблом. Він старанно записує всі витрати в зошит і після повернення до Києва віддає залишок у канцелярію. 54 рублі 84 копійки. Зрештою, посаду в археографічній комісії остаточно закріплюють за Шевченком. У цей час тогочасний вчитель малювання капітан Павлов подає у відставку з огляду на свій літній вік. Безперечно, що Шевченко був одним із тих, хто мріяв зайняти цю вакантну посаду. Блискучу рекомендацію надала Тарасові Шевченкові Петербурзька академія наук і, зокрема, тогочасний президент тієї академії. Також підтримала родина Ріпніних. Підтримувала Шевченка і тогочасна київська інтелігенція, зокрема Костомаров, Куліш, Максимович. Шевченко висловлює неабияке бажання тут працювати. Він активно пише листи з проханням влаштуватися на постійну роботу вчителем малювання. «Я бажав би використати набуті мною в мистецтві відомості на освіту в ньому молодих людей на тих самих засадах, які я засвоїв собі під керівництвом славнозвісного мого вчителя». Шевченкові це вдається. Його призначають на посаду вчителя малювання. Щоправда, дають випробувальний термін – один рік.
ректор університету віддає перевагу саме молодому Тарасу Шевченкові. Сам Тарас Григорович на той час перебував у Борзні. І першим, хто повідомив йому радісну звістку, був його друг Микола Костомаров. Костомаров написав листа у Борзну, повідомляючи Шевченкові, що його вже призначено вчителем малювання і щоб він якомога швидше повертався до Києва. Якби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подивився, упився б, здорово упився і препрославлений козачий розумний батько. Яком роду поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні милій. Ці рядки Шевченко пише, перебуваючи у Переяславі, у будинку свого друга, лікаря Андрія Козичковського. З ним поет познайомився ще в Петербурзі у 1841 році. Після того Козичковський неодноразово запрошував поета до себе погостювати. Одного разу напередодні Різдва Шевченко несподівано сильно занедужав. Щогодини стан його погіршувався, а коли підвищилася температура, Шевченко почав марити. У ніч з 24 на 25 грудня 1845 року Тарас Григорович підводиться з ліжка і запалює свічку. Він поспіхом пише свої останні рядки. Шевченко відчуває наближення смерті. Тоді йому лише 31 рік, але лікар Козачковський швидко приводить хворого до тями. Шевченко одужує, а його заповіт виходить у світ. Козачковський багато зробив для поета, коли той перебував у нього в гостях 45-го року, адже поет захворів на пневмонію. Хоч сам Шевченко був переконаний, що не зможе подолати хворобу, свідченням цього є написання ним в 45-му році заповіту, але, на щастя, Андрію Козачковському вдалося вилікувати поета, і він продовжив свій життєвий шлях. Це дерево стало символом дружби Тараса Шевченка з лікарем Андрієм Козачковським. Перебуваючи в Переяславі, товариші саджають дві білі акації. Пізніше вони сплітаються в одне дерево, навіки скріпивши їхню дружбу. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? 1846 рік. В Європу йде весна народів. Зароджується рух проти монархічного правління. Назріває революційна криза. На цій хвилі в Україні виникає таємне Кирило-Мефодіївське товариство. Їхнім символом стає золота каблучка, на внутрішньому боці якої викарбовані слова «В ім'я святого Кирила і Мефодія». Тарас Шевченко та Пантелеймон Куліша об'єднують навколо себе сучасну молодь. Основними ідеями їхнього було скасування кріпацтва та просвітницька діяльність. Коли до них приєднується Микола Костомаров, то ще й додається ідея слов'янської єдності. Вони часто збираються на квартирі Миколи Гулака, дискутують, сперечаються і обдумують те, як буде краще реалізувати їхні ідеї. Але на жаль, на їхньому шляху виникне дуже багато перешкод. Стіна до стіни з Миколою Гулаком живе студент Київського університету Олексій Петров. Батько його помирає рано. На півсироті постійно не вистачає грошей на прожиття. Час від часу він голодує. Петров відлюдькуватий та потайний. Від неробства він таємно підслуховує розмови в сусідній квартирі. Одного дня він знайомиться з Гулаком і вдає, що розділяє його переконання. Миколі стає шкода хлопця. Він настільки довіряється студентові, що розповідає йому про існування Кирило-Мефодіївського братства і запрошує його на збори. Тоді він ще не знає, що цей вчинок стане фатальною помилкою. З часом студент Петров написав письмовий донос на всіх учасників Кирило-Мефодіївського братства. І говорячи про Шевченка, він констатував те, що йому довелося чути вірші, написані Тарасом Шевченком, які відрізнялися, як пише студент Петров, яскраво вираженою антидержавною спрямованістю, антиросійською, антиімперською спрямованістю. Цікавим є те, що всі учасники Кирило-Мефодіївського братства
Мефодіївського братства на допитах, які тривали по багато годин, вони заперечували приналежність Шевченка до Кирило-Мефодіївського братства, намагаючись таким чином врятувати геніального поета від заслання. Не зважаючи на те, що жодного доказу про причетність Шевченка до Кирило-Мефодіївського братства знайдено не було, дивно, але вирок Шевченкові був найбільш жорстоким. Самому чудно, а де ж дітись? Що діяти і що почать? Людей і долю проклинать не варт їй Богу. Як же жити? На чужині, на самоті? І що робити в закерті? Якби кайдани перегризти, то гриз потроху б. Так не ті їх ковалі кували, не так залізо гартували, щоб перегризти. Містом повзуть чутки про полювання на Шевченка. Проте ніхто не знає про його місце перебування. Тараса арештовують на Дніпровській переправі, в Києві, і доставляють у будинок губернатора Фундуклея. Кобзареві дісталося найтяжче покарання з-поміж усіх братчиків. Йому заборонено писати і малювати. Він залишає Україну. Якось недавно довелось мені заїхати в Україну. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. Тарас Шевченко відвідав Україну влітку 1859 року. Він пройшов через увесь Поділ і зупинився на Пріорці. Саме тут Кобзар знаходить своє останнє пристанище в Україні. Пізніше Тарас згадуватиме. Йшов та йшов. Бачу, хатина стоїть. Не то панська, не то мужича. Біла-біла, наче сметана. Та ще й садочком обросла. А на дворі розвішані дитячі сороченята. Та й рукавчатами махають. Ніби кличуть мене до себе. Тарас Шевченко постукав та попросився напоїти та нагодувати його в борг. У кишені у поета не було жодної копійки. Господиня хати Варвара Пашковська не одразу впізнала поета, але в домівку впустила. Згодом Шевченко дізнається, що Варвара є палкою прихильницею його поезії. На Пріорці Кобзаря стали називати не інакше, як дядько Тарас, бо він був дуже щирим до дітей і повсякчас влаштовував для них свято ласощів. Усе своє життя Варвара Пашковська дуже пишалася тим, що у неї квартирував Тарас Шевченко. Тут він проживе лише 2 тижні і вирушить у далекий Петербург. Немає гірше, як в неволі про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, це нагадую. Справді, доля надала палітру непомірних страждань поетові і подарувала генія для України. У 1838-му Тараса Шевченка викуповують із кріпацтва, а через 100 років, у 1939-му, Київський університет називають на честь Кобзаря. Мені однаково, чи буде жити в країні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. Та не однаково мені. Я в Україну злії люди присплять лукаві. І вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Кожне покоління має свого Шевченка. Людину, що повстає проти усталеного ладу. Бореться і страждає за себе і за інших. Часи змінюються, нові й нові люди приходять у світ та безслідно зникають. Проте незмінно залишається Шевченко. Його подорож Україною триває. Серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно. Було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу.
тоді я і лани гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути незлим.